Тетяна і Сергій Подзюбани пересуваються на електричних візках. Ми зустрічаємося зранку на житловому масиві «Парус» біля тролейбусної зупинки. Подружжя хоче показати дніпрянам з інвалідністю. Доступний транспорт у місті є. Він працює на більшості маршрутів. Практично за день можна об'їздити більшу частину міста, попасти в будь-які місця від «Паруса». Можна в караван попасти, можна попасти на Тополь. Аби точно знати, коли прибуде необхідний тролейбус, можна встановити на смартфон спеціальний додаток EasyWay. Або подзвонити диспетчеру, як і робить пані Тетяна. Тоді водій тролейбуса буде попереджений. Запаркується ближче до бордюру, щоб пасажирам з інвалідністю було зручно зайти у салон. Треба чекати. За кілька хвилин тролейбус на місці. Тетяна і Сергій користуються доступним громадським транспортом, відколи він з'явився. У подружжя є власний автомобіль. Але, кажуть, навіщо витрачати зайві кошти на пальне, коли проїзд у тролейбусах для них безкоштовний. Навіть на таких скутерах спокійно можна в'їхати, два чоловіка можуть в'їхати в тролейбус. І так як нам потрібні немножко особливі умови для посадки і висадки з тролейбуса, тут існує кнопка «Зв'язок з водієм». Тобто нажав перед остановочкой, водитель знает, что нам нужно опустить пандус и выйти. Так же самое этим пандусом могут пользоваться мамочки с детьми, с колясками. Прямуємо до центру, але з пересадкою, бо потрапили на перезміну. Вообще, как бы, немножко уже знают и пассажиры, поэтому, в час пик иногда бывает проблема, допустим, когда уже тут люди стоят, ты ж не будешь их всех, поэтому по кругу ездим. В других городах нет, ой, там тяжело, час пик, люди жалуются, не знаю, на нас никто не возмущался, все просишь, подвиньтесь по салону, проходят, потому что это место, оно для колясочки нарисовано и для человека с инвалидностью. Ездим, мы такого не видели еще. На обыкновенной коляске. Мы первый раз вот так, с детьми были коляски. Такого не видели. Вы не против таких пассажиров? Нет, ну почему против? Мы же их тоже понимаем. У Дніпрі тролейбуси з низькою підлогою і пандусами є майже на всіх маршрутах. Загалом на сьогодні 67 одиниць. Це 43% від загальної кількості. Також є великі автобуси – 112, тобто 10% від загалу. Навесні очікують поставку нових автобусів і тролейбусів. Тим часом Тетяна і Сергій приїхали на вулицю Глінки. Теперь мы хотим, допустим, немножко разделиться, да? Вот я хочу, допустим, попасть в «Метеор» отсюда. Давайте попробуем, вот покажем людям, что мы можем на левый берег, тоже на коляске. До спортклубу «Метеор» плануємо дістатися кільцовим тролейбусом А. Отже, Сергій рухається на зупинку, оминаючи високі бордюри. Этот старый нам не подходит, ждем следующего. Скоро таких уже, наверное, не будет, да? Конечно, их даже негде взять уже, их просто уже не выпускают. Цього разу із пандусом виникла проблема. Водійка не змогла викрутити самоліз, що ним він кріпиться до підлоги. Давно не відкривали. На допомогу прийшов наш оператор. Дорогою говоримо із Сергієм про інші елементи інфраструктури міста, поки що недоступні для людей з інвалідністю. Зокрема, тротуари. Наразі вулиці реконструюють вже за новими будівельними нормами, що передбачають низькі бордюри. Пан Сергій сподівається, що таким чином зміниться і решта вулиць. Із ним погоджується 92-річний Борис Анісімович. Как минимум 3-4-5 раз это вот отступаешься. Понимаете, перепады вот эти вот вредные очень. Какие перепады?
Вот где подъем или спуск, понимаете, трудно высмотреть все это по один фон, да? Вот, и ошибаешься. Інше питання, каже Сергій, пандуси у будинках. Люди вже самі придерживаються. Чому? Тому що налажуються штрафи на проєктувальників, на тих, хто буде будувати. А те, що було раніше, допустим, що ну, не було, якщо у багатьох людей виходу з дому, то ці питання намагаються вирішити. Перші три адреси, я сподіваюся, в цьому році будуть вже відроблені. Якщо б ви вийшли на цій остановці, ми б змогли відсюди потрапити вже либо на Сокол, либо на Тополь. Але виходимо, як і збиралися, на метеорі. Зараз вже легше, так? А як часто користуєте? Як часто? Давно не було. Одно время на фотки садився, часто. Вам не важко? Все нормально. Так? Я дуже довго працюю, я вже нічого не боюся. З красного камня ми сюди попали десь в середньому за час 20. Это не так много. Люди, которые с инвалидностью, для которых это все сделано, для которых это все закупается, разрабатывается, они мало пользуются. Да, они не верят в свои силы. Они сомневаются, что возможно попасть. Нет. Все возможно. У цей же час друга група із Тетяною з центру їхала на лівий берег 88-м автобусом. В принципе, ничем не отрезняются от троллейбусов. Ничем. Есть вот все приспособления. Сейчас уже закупили эти автобусы, которые есть у них пандус. То есть тоже то же самое. Они уже знают, что в наших автобусах есть пандусы, мы забираем их. Для вас это как? Дружно. Трошки занимает время, ну а что делать? Перевозим. Завжди берем, да. З центральної частини міста ми добралися до проспекту Слобожанського, от на 88-му автобусі. В'їхали по мосту, красота така, ну, види такі прекрасні. Так що я ж призиваю всіх, виходіть, тих, хто передвигається з допомогою коляски. Плануйте свої поїздки і радуйтесь життю. Георгій Марков, Ольга Володимирова, Олександр Наумов, Олександр Височин. Новини 9-го каналу.